Театр пропонує вінничанам комедію «Лікар мимоволі». Головний герой – Зганарель. Його приймають за відомого лікаря, який, як кажуть чутки, творить чудеса. Герой успішно справляється зі своїм новим амплуа, не забуває про хліб насушний. Та от коли потрібно зізнатися, хто він є насправді, тоді й починається ціла комедія. У обласному центрі народної творчості відбуватиметься виставка народного малярства родини Віктора та Євдокії Крижанівських. До уваги глядачів представлено понад 20 робіт, які відзначаються енергійним образним вирішенням, яскраво витонченою колористикою та потужним етнічним характером. 23 лютого у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відбудеться відкриття презентації проєкту міжнародного фестивалю «Мистецтва довкілля. Міфогенез-13». На відкриття фотовиставки завітають автори арт-робіт із Києва, Харкова, Львова, Сум, Вінниці та Польщі. Відвідати фотовиставку можуть всі бажаючі. Вхід вільний. Нагадаємо, у Вінниці проведуть щорічний міжнародний зимовий фестиваль «Міфогенез». Вінницький обласний центр фалінологів-любителів «Золотий кіт» запрошує на міжнародну виставку котів, яка відбудеться зовсім скоро. На виставці будуть представлені кішки різних порід. Своїх улюблених вихованців привезуть заводчики з різних міст України, а також представники з Молдови та Румунії.